Загалом на цю мить в Україні підтверджено 14 випадків коронавірусу. Один з тих, хто захворів – народний депутат Сергій Шахов. З початку тижня у Верховній Раді він не був. Відчуваю себе я нормально. Почалося все це 3 дні тому. Саме температура почалася. Температура 38, і я як нормальний громадянин України викликав лікарів і здав аналізи. Сьогодні, тільки сьогодні, уявіть, зателефонували мені з лабораторії і типу сказали, що підтверджується коронавірус. Я сьогодні знаходжуся на карантині, вдома, нікого не підпускаю до себе. У прес-службі Верховної Ради повідомляють, медики продезінфікували місця, де був Сергій Шахов, і зроблять тести на коронавірус усім депутатам, хто з ним контактував. Про це йдеться на сайті парламенту.